На День Святого Миколая у Дніпрі вже запрацював ялинковий базар. Є деревця на будь-який смак, різного розміру та ціни. Команда відкритого відвідала дві точки продажу хвойних. Перша з них – вулиця Титова. Зазвичай тут починають торгувати деревами приблизно з 15 грудня. Але цього року через зміну календаря відкрилися раніше. Є сосна звичайна, є сосна кримська. Оце з більш довшою іглою – це кримська, це сосна звичайна стрижена. Цінник буде від 300 гривень десь до 800, до 1000 гривень, якщо це під 3 метри. А ось ці маленькі. Отакі маленькі буйнобірні з смереки. Вони від 100 гривень до 400 гривень за метрову. На цю точку ялинки завезли з Полтавської області. Відповідні документи на дерева та продаж у власників є. Це виписка про те, що ми підприємці. Що там ще в нас є? У нас є протокол радіаційного дослідження на поп'ярку і виписка на те, де ми її придбали. Вирушаємо на другу точку до проспекту Гагаріна. Тут ялинковий базар відкрився ще вчора. Маленькі починаються, от 200 гривень наборні. Такі теж в цвіточках, 200, 300, 500 гривень. От, і вище йдуть. От, середня ціна где-то орієнтовно 500-700 до 1000 гривень можна взяти хороший, є подорожчик. Соответственно, 1000 гривень і вище. Продають дерева з Харківської області. Всі ялинки мають відповідне маркування. Вона така, ну, як разова. Її при покупці чи купив ёлку, вже нам нацепив, що то есть не украл ніде нічого, то есть именно срублена офіційно. І хоч до нового року ще майже місяць, містяни вже закупаються. Кажуть, ялинку придбали до Дня Святого Миколая. 200 гривень, от. Красива ялинка, що сьогодні Святого Миколая. От сьогодні і купив. Да. А чомусь маленька, я випустив. Ні. Маленька, то как бы для запаха, вот так вот, велика, то багато клопоту. Але і ті, хто до нового року буде готуватися пізніше. У ранощі, ближче до Різдва, тому що минулого року ставили на День Миколая, потім до нового року вона вже й набридла. Там уже не буду покупати. Чому? Тому що праздничного настроєння нет. От ні праздничного настроєння і все. У цьому році у Дніпрі працюватиме 117 офіційних ялинкових базарів у кожному районі, повідомляють у міськраді. Знайти їхній перелік можна у телеграмі відкритого. Данію Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.